Це лох. Ще буйовий весь. Такий бур. Дихати важко. Але треба їсти. Ви його не їсти. І мотор. Ой! Де ти туди йшла? Уся, гарного підпирання. Мама! Розкошний обіслав нової крові. Це вже хардкор пішов. Конєм у сраний пінав. Ой, то він такий мегесенький домашній. Мегесенький, фейесенький, смачненький домашній. Перший рівень, напевно, вже бачили, що ми робили. Так, то ми... Брою зараз ще не бачили, от тепер дивіться. Кожного дня половині. Проснулась перша. Зараз покажу, що тут твориться. Ти граєш з нами? Масінька, іди до мене. Іди до мене. Я ваше не сказала, що треба знімати влог. Я в лівчику не можу знімати. Ой! Ой-ой! Там осамлися іншу особу. Ми ще говоримо між собою, ти що, дурна? Який прекрасний день, прекрасна погода, метелик літає. Чим займаємося ми? Ми тут другий день. Роздичили. Потроху. Ми похилим? Серйозно? Так. З ними? Так. Там бабулька якась йшла, йде, йшла. Так що ми зможемо. Оп. Тропинка така, стежка. Тропинка, чуєш, тропинка. Ми живі. До мене? Вау. Ще раз? Вау. Ок. Ла-ла-ла-ла. Ну дивися, а толку нам з того, що ми так вперше мінімо? Уперлися перші, а зачем? Нема смисла, тому що це мудрість. Це мудрість, так. Ти ще їдеш далі, будеш. 100%. Просто інфас? Так. Жесть. Пиздець. Бздро. Гарно близько їдемо. Що ще ти бачиш? Гарно? Нехе.
Нічого собі. Криворівня прямо під ногами. Ми вже йдемо. Мама, твоя любима частина. Мама, страху пудло. Бо я густичніша. Тихо. Ні, ну нормально. Скажіть мені. Хто програє, той не йде в баню. Короче, ми йдемо в баню. В сауну. Сауну. Я знаю, що мій телефон витримає таку нагрузку. Я теж так думаю. Ой-ой. Льош, Льош, упав в зал. Ок, ок, будем. Давай. Пап, да. Ми вийшли вже, мені сподобалось. Майя, що ти так скажеш? Тільки хайлайтер, мама вміє, ти Діор? Що? Діор? Угу, Шанель і Діор. К небу! Вічно накручує дом. Де? А як він млечний в космос? Гудмо. Всі ригають і усі в полоці. Там гарно. Крім нас. Крім наш. Ми вийшли на прогулянку. Всіх далі починає нудити. Навіть мене трошки понудило. Так що от біле вугілля. Коротше, ми вирішили, що ми більше ніколи капці не вдягнемо. Ми могли би їх викинути. Можна ходити? Це ж кукурудзяна каша. Наступний кадр. Ми, коротше, поїхали в Єгипет. Гудмо. О, цей виглядає як сомбреро. От таке от. Рубрика «Анекдоти». Девушка, а вам кто-нибудь говорил, что вы очень красивы? Нет. Ну надо же, какие все честные. Дама жалуется врачу, что у нее нет детей. Тот задумался. Может, это наследственное? Скажите, а вот у вашей мамы дети были? Муж приходит в ночной смены и заходит в спальню, а там его жена с каким-то мужиком в постели. Муж зверея. Не понял! Жена любовнику. Я же тебе говорила, что он дебил. Все, папа! Мы трохи ужили. Цілий день дивилися серіал. Вчора ми весь день ригали.
Вот такі діла. І зараз ми йдемо дивитися футбол. Можливо. Ну, можеш не знімати, якщо не хочеш. Ну, от такое, так. 4-4. Чекай, чекай, чекай. Ваші коментарі? Бомба. Чиназис? Да-да. Подарика, день народження. Сьогодні їдемо до Івана. Гості. Ладно, тут гарніше все-таки. Влог? Ми ще не монтуємо, але о, ще... будемо. На, хочеш палець поспогляти? О! Ага. Це ж сливки? Сливки. Дівчатки, розвертаємось. Купуємо. Почуємо огірки. Там жаль, треба штук 10. Та ні, почуємо. Кажу, не знаю. А, по 14-20. Yes. В кадр дай попадаю. Як тебе буде все видно? Чекай, no, no. Чекай. Там думаєш? Я вам відкрию, мені відкрити, бля. А, відкрила. Стірічка. Татухи не покажемо. Yeah. Плечте, коли ти Європу захочете показати. Через пів годинки палимо ватру. Прекрасне. А тут життя прекрасне. Я забула, що лише. А вона. Буде маленький кастрик. Да, это же. Всем привет. Добрый вечер. Опоздал немного. Боже, я заново. Мне фотографию я тату. Нет. Подарок.
Реально секта якась. Дякуємо, Боже. Якщо вона видобунулась. Опа! Так то ж не наш. Друге діло. Третє діло. Ой. Ой. Ялта, Август, і ми з тобою влюблені. Бля. Іван нечавний. Нарвається, типу, хоче получити. Треба один на один його покликати. Ти говориш, так от, якщо радіо підходиш? Та зазвонає. Ні, нічого, дось. Та що ти так мене зробити? Руку за голову! Руку за голову! Ми йдемо в далі магазин. Ось така от краса. Ми йдемо, подивимося, що річки нема. А ні, є. Так, назад, все, повертаємося. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче. Так, кажеться, у нас проблема. Добре, я скажу. Що ж сказати? О. Нічого. Все, дякую. Заїдемо потім на Волгу, на Люблінський вийдемо. Чина.